Часто люди думають, що будь-який кашель треба негайно лікувати пігулками чи сиропами, але скажу вам прямо, це міф. Бо кашель не завжди вимагає лікування. Це захисний механізм організму, з допомогою якого він очищає дихальні шляхи від слизу, бруду, алергенів, подразників. Буває так, що при легкій застуді він зникає сам через 2-3 дні і не вимагає лікування. А найгірше, що можна зробити, це приглушувати його без причини. І тоді слиз може накопичуватись в легенях і викликати ускладнення. Факт у тому, що не кожен кашель вимагає лікування, але якщо він у вас не зникає на протязі тижня, чи зразу супроводжується болем за грудиною, задишкою чи кровохарканням, треба негайно звернутися до лікаря. Бажаю міцного здоров'я!